«Открытая трибуна». Верите ли вы в успех партии Михаила Саакашвили? Я думаю, что не получится, не дадут такие, как Ляшко, Юлия Тимошенко и тому проще. Саакашвили в цілому я підтримую, вийде в нього чи ні. Ну, я думаю, настрої такі, що Верховну Раду нам вже потрібно переобрати. Питання тільки коли. Ну, десь, на мою думку, це максимальна осінь наступного року. Ми, звичайно, підтримуємо в тому моменті, особливо Саакашвили, тому що в нас дієвої позиції немає. Ця позиція, яка зараз є, вона, якби ми бачимо, що нічого доброго від діяльності немає. Я думаю, що поки є стара влада, нічого змінити не вийде. У Михаила Саакашвили нічого, скоріше всього, що не вийде, тому що ще у влади стоять старі кадри, і поки вони там стоять, йому буде дуже тяжко все це переламити. Він намагався зробити це в Одесі. Ні, плюси в Одесі великі, він переділив, там є здвиги. Але радикальних він не зможе, поки там вся ця верхушка наша є, нічого у нього не вийде. Помагати йому треба. Я думаю, що вийде. Если будет поддержка людей, естественно. Нет, не получится, потому что не дадут. Мое мнение, что ему не только рано в парламент, но и свою собственную партию. Хотя организация своей собственной партии и ввиду той поддержки, которая будет или не будет у этой партии, это будет отличная оценка его деятельности, как вчерашней, так и сегодняшней. Я думаю, що все вийде. Він такий чоловік, людина слова. Я думаю, він на виборах отримає перемогу, тому що, я думаю, йому більше вірять люди, ніж комусь з наших політиків. Якщо не сфальсифікують вибори, то, я думаю, він переможе. Відкрита трибуна.